Так, все вірно. Доброго вечора. Добрий вечір. Поточний стан справ, там, де ви зараз, як би ви його охарактеризували? Позитивно. Є деякі тактичні успіхи наших Збройних сил, різних підрозділів. Сукупно вони дають хороший результат. Зараз, знову ж таки, дочекаємось, коли будуть офіційні заяви, тим більше, що відбуваються певні дії, певні просування. Не буде ніяких голослівних слів, чи це там прорив, наступ, що Каховка наша, Олешки наші, але тим не менш, з тактичної точки зору тут є певні просування, наші підрозділи займають вигідніші позиції, відтягують артилерію російську від Херсону, хоча сьогодні особливо гучно. Гучно через те, що росіяни несуть втрати як в територіях, так і людях. І для того, щоб хоч трошки відігратись, вони відігруються на цивільному населенню. Цілий день сьогодні Херсон обстрілюють з реактивних систем залпового вогню, зі ствольної артилерії. Навіть зараз продовжується обстріл. Проте, знову ж таки, ця ситуація не є новою, тут кожного обстріла, але сьогодні просто трохи більше. Єдине, що можу сказати, що якщо росіяни посилюють свої обстріли, це означає, що десь ЗСУ йдуть вперед. Це для цивільних, можливо, хоч трошки буде якоюсь розрадою, якоюсь такою позитивною новиною. Ну, з точки зору наших дій, не будемо більше нічого говорити, нехай, звісно, це буде сюрпризом для окупантів, але чи можете якось охарактеризувати їхню поведінку, ну, окрім терору, який вони демонструють постійно, чи змінилося щось, якась динаміка за останній місяць саме на Херсонському напрямку? Можливо, маєте розвіддані з безпілотників, з, ну, про маневри, які там відбуваються. Я так розумію, їм часто доводиться підганяти туди нову техніку, бо установки вражаються. Можете детальніше розповісти, ну, з того, що відомо? Так, розвідання маю, проте зрозуміло, що більшу їх частину озвучувати не буду. Загальними рисами, якщо щось сказати, то динаміка змінилась як? Спочатку завдання в росіян було захопити острови, які знаходяться між лівим і правим берегом Дніпра, повністю їх захопити, утримувати під вогневим контролем, а також наносити ураження мінометами безпосередньо з цих островів по корабельному району Херсону. Потім ця динаміка змінилась на те, що завдання залишилось ще пройти туди диверсійно-розвідувальним групам Російської Федерації, замінувати усе, не даючи нам змогу просуватись вперед. Зараз динаміка стоїть про те, щоб відходити з якомога меншими втратами, інколи проводиться ротація. Раніше вони ще пробували робити евакуацію 300-200, зараз вже трошки відійшли від цього всього, бо розуміють, що евакуація несе ще більші втрати. Через те, що на Дніпрі частково лід, і цей лід є плаваючий, і немає змоги побачити його там з відстані більш ніж 5 метрів, тому що він зверху покритий водою. То кожна така евакуація для росіян є великим ризиком, тому що вже є неодноразове підтвердження того, що топились тільки через те, що катер напливав на ось цей лід і топився разом з особовим складом. При такій температурі води врятувати особовий склад майже неможливо. Тому вони зараз трохи полишили всі спроби евакуації, зараз розробляються заходи з утримання того, що є на даний момент, тих позицій, які вони зайняли, у тому числі запасні позиції, на які відійшли. Крім того, була нестача з боєприпасами, у тому числі до артилерії, але зараз начебто там щось їм трохи підвезли до ствольної артилерії снаряди. Але знову ж таки, це питання тимчасове, тому що ось цей голод снарядів, голод мін, він відчувається. Перевага зараз на нашому боці по артилерії. Практично кожного дня різними системами, в основному це керованими снарядами «Екскалібур», знищуються то установки ППО, ось зі свіжого знищили установку ППО, то ствольна артилерія, гаубиці, також 100С була знищена ось буквально на днях. Перед цим на загал було показано два відео зі знищення арктичних систем ТОР по 25 мільйонів кожна. Тому ось так потрохи ми тут теж противника видавлюємо, витягуємо, змінюємо їхні плани і змушуємо керівництво військової Російської Федерації перекидати сюди все нові і нові резерви.
До речі, про перекидання. Далі у мене буде вже питання до обох гостей щодо не поточних справ, а перспектив. Дедалі частіше ми чуємо про те, що Крим, власне, вже з 2014 року тимчасово окупована територія, саме Крим є ключем до повної деокупації українських територій і до позбавлення боєздатності окупаційних військ загалом, тобто того, що називається армія посипалася. Наскільки ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з такими тезами, і які бачите перспективи в Криму? Воєнний, дипломатичний, військово-дипломатичний, ще якийсь жест доброї волі? Пане Євгене, почніть. Я можу навпаки спершу включити. Пане Андрію, почніть. Ну, я не хочу бути голослівним з приводу Криму. Гадаю, що Крим – це буде найважче наше завдання. Саме просування по цьому напрямку у зв'язку з тим, що, знову ж таки, там єдині коридори в Крим – це є сухопутні мости, дамби. От, крім того, ну, можна спробувати здійснити там висадку морського десанту, але це все дуже ризиковано, навіть як показує досвід Другої світової війни. Дає, що Крим залишить як родзинку на потім. Дійти до кримського перешийку, так, безперечно, а далі просто планомірно знищувати все керованими снарядами, артилерією, хаймарсами і тому подібне, просто змушуючи росіян вийти з Криму, не даючи їм жодного шансу закріпитись, накопичувати якось свої підрозділи і тому подібне. Але я все-таки вважаю, що спочатку деокупований буде Схід, спочатку деокупована буде Запорізька область, от, а потім вже перейде справа безпосередньо до Криму. У будь-якому разі потрібно буде повністю звільняти всі наші території. Не може бути якась проміжна перемога, там перемога без Криму чи ще щось таке. Проте це справа не з легких, але я гадаю, що з допомогою сучасних технологій зброї та артилерії це цілком реально. Пане Євгене. Ви знаєте, при всій повазі, крім останньої тези, що однозначно мусимо звільнити все, от, щоб без цього взагалі не працює. А от з послідовністю не погоджусь, чесно кажучи. Мені, ні, ну, абсолютно однозначно, що ключем є саме Запоріжжя і Лівобережна Херсонщина, що першими будуть звільнені вони, коли саме, то вже, ну, ми з вами обоє незалежні, скажімо так. Але мені здається, що якраз суто з такої військової точки зору, після того, як буде звільнена Південь Запоріжжя і Лівобережна Херсонщина, то якраз зупинятись на перешийку перед півостровом жодного сенсу нема. І якраз набагато простіше буде якраз після звільнення власне Запоріжжя і Херсонщини, набагато простіше буде перейти на півострів і звільняти півострів, аніж відвоювати Донбас. Різниця принципова. По-перше, півострів, він є півострів, а без Кримського моста він взагалі стає островом. От, зайти на нього – це не така вже велика проблема, як показали якраз російські окупанти, які з нього вийшли достатньо легко. Зараз не 1920 рік, коли можна було роками тримати оборону на перекопі, бо її штурмували на конях з шаблями. Зараз просто оборона на перекопі виноситься артою елементарно. І далі достатньо широкі степові простори, де ще й частина населення, між іншим, нас чекає і активно підтримує. Я маю на увазі, в першу чергу, кримсько-татарську частину населення, яка вже там партизанець. Достатньо серйозно, скажімо. А от якраз, да, і головне, що шляхів постачання Крима у росіян нема. А от Донбас – абсолютно інша історія. Бої в міських агломераціях – це страшенно важкі бої. От ми наразі зараз бачимо, як важко дістається росіянам Соледар, Бахмут. А, власне, це так само важко буде і для нас звільняти міські агломерації, за якими ще й широкий тил росіян фактично до Урала. От де можна підвозити що завгодно, все на будь-яку ділянку фронту. Тому якраз, чесно кажучи, я думаю, що першим буде Крим, а потім, коли вже в нас слідок деокупації Криму, яка однозначно здетонує політичну ситуацію в Росії, оце для них якраз буде така поразка, яку, ну, самий останній їхній там цей патріот не зможе не сприйняти саме як повний провал взагалі російської держави. Як те, що в них прогнило все, все не працює і вони безсилі. І з всіма відповідними наслідками, в тому числі і для фронта. От тоді тільки, я думаю, що буде звільнено повністю до кінця наш Схід. От, ну і, до речі, нагадаю,
є така історія, починаючи з Кримської війни в 19 столітті, продовжуючи Першою світовою і, ну, поки що завершаючи Другою світовою, в усіх трьох випадках Росія програвала війну на півострові, в усіх трьох випадках Севастополь був в облозі і здавався. Оце цей легендарний город руської слави, неприступний для врагів, все одно насправді щоразу брали. В усіх трьох випадках, коли приходили. А саме тому, що Крим – то острів. Пане Андрію, не буду вас затримувати, хоча якщо є бажання додати щось, то, звісно, будемо раді почути, але затримувати вас не смію, тому що саме зараз ви виконуєте бойові задачі на позиціях. Тому подякую за те, що долучилися до нас і розказали нам, зокрема, про ситуацію на Херсонському напрямку. Андрій Підлісний, головний координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї», офіцер, ветеран війни, з нами на зв'язку з безпосередньо лінією в Торонто. Ну, а з паном Євгеном далі продовжимо. І продовжимо от чим